Славімо його. Налаштовуємося на виставку. Я вже півтори години налаштовуюся. Три рази перегорів. Але зато половину румунської мови я вже вивчив. Є користь? Ну а як же? Вже буду вміти співати мною еліта румунською. Сіясі зорі вдалені, як вистигає швидко днина. Дорога родина, хочу вам сповістити найсвітлішу, найславнішу новину цього світу. Христос народився! Славімо Христа! Підтягуйтесь до нас, підходьте до нас, будемо разом грітися, буде всім тепліше. Гуцули прийшли до Мольфара питатися, яка буде зима. Мольфар любить свій народ і боїться, що якщо їм скажуть, що зима буде ось така тепла, як ми маємо, а не дай Боже морозу, та й будуть бідувати, не злагодять дров, буде маржина голодна. Він подумав і каже гуцулам, зима буде люта-прилюта, готуйтеся. Гуцули поклонилися і пішли. Через кілька годин почулися звуки сокири, почала гудіти бензопила у різних місцях, гуцули почали готувати дрова на зиму, почали возити сіно для маржини. Але Мольфар сидить вдома і собі думає, а яка ж та зима насправді буде до холєри? Бере телефон, дзвонить Укргідромедцентр до Миколи Кульбіди і каже, пане Миколо, а яку ви прогнозуєте цього року зиму? А той каже, люту-прилюту. А звідки ви знаєте? Як звідки? За народними прикметами. А якими? Гуцули інтенсивно заготовляють дрова. Одним словом, ми вже приблизно знаємо, яка далі буде зима. Хоч зрештою, я знаю, що надвірнянці вміють робити собі погоду самі. І навіть якщо їм треба теплого, файного Різдва, то вони це роблять. І я дуже тішуся за своїх земляків. Святом вас! Веселого Різдва вам! Зрештою, кожен собі святкує, як кому любиться. Вам повезло, бо ви втекли з дому, гостей уже не будете мати. А декому інакше, навіть хоч би хотів сюди прийти, то вже гості в хаті, куди дінеться? Один чоловік дзвонить до сусіда, сусіди, може маєш 5 крісел зайвих, бо до мене прийшло 20 гостей, а я лише маю 15 крісел. А той каже, та чого не маю? Маю. О, то я цих 5 до тебе відсилаю. Один чоловік на роботі написав пояснюючу записку. Я, Петренко, і після святкування Нового року 3 січня не вийшов на роботу, кома, бо думав, що вийшов. Ну, але ми святкуємо, як собі любимося, так святкуємо. Я думаю, що ще маємо сили і на другий Новий рік. Маємо сили ще і на Йордан, і на Василі, і помаланкуєм, і най вам Бог помагає. Але я вам хочу все-таки правдиво зараз оповісти, яка нас чекає зима. Але ми це будемо разом визначати. Народні прикмети знаєте? Та знаєте, тут половина людей справжні гуцули. Ну от, наприклад, перша така прикмета. Якщо в період новорічно-різдвяних свят ні разу не напитися, то це на посушливий рік. Що ви цього не знали? Дивіться, люди, бо в криницях вода пропадає. Правда, там є застереження.
що якщо в цей період ви вирішили спожити річну норму спиртного, то бажано про це попередити вашого ксьондза і нотаріуса. Я все-таки думаю, що ви знаєте народні прикмети. От дивіться, така проста прикмета. Якщо собака качається на снігу, що це віщує? Хтось знає чи ні? Ну, тепло. Блохи, так. Ще є версії. Ну, я не вірю, що ніхто не знає. От собака качається на снігу. Не знаєте, що це означає? Люди, якщо собака качається на снігу, то це означає, що випав сніг. Ну, що ж ви це не знали? Добре, а оцю прикмету, ну, ви мусите знати, що вона означає і що віщує. А якщо випав сніг, то що далі? Правильно, то стелять асфальт. Нормально, згідно наших традицій. А як постелили асфальт, то що буде? Будуть ремонтувати каналізацію. То риють каналізацію. Нормально, ну ви ж знаєте народні прикмети. Для газдинів, уже на другий Новий рік, хочу вам сказати таку прикмету, що якщо ваш новорічний скіл накритий вельми щедро, так знаєте, з усієї душі накрито все, то що це означає? Гарні гості. Гарні гості. Це якраз і небезпека, що гості не вступляться до Різдва. Так що сильно на Новий рік не викладайтеся. До речі, про Новий рік. Скажу вам дуже вірну прикмету, яка збувається на 100%. Якщо перший новорічний келих шампанського ви закусите оселедцем з огірками і зап'єте свіженьким молочком, то небезпека проспати новорічну ніч вам не загрожує 100%. Я знаю, що люди перед святами всі пішли до церкви, висповідалися, ще останні гріхи змиють у полонці. Але якщо хочете бути абсолютно безгрішними після свят, то знаєте, що треба зробити? Я вас навчу. Якщо під час різдвяних свят всі гроші, які ви маєте в хаті, роздасте до послідної копійки колядникам, то після свят ви станете абсолютно безгрішними. Люди, якщо після Нового року ви проснулися у поліції, то не переживайте, в цьому також є великий позитив. Тому що тільки в поліції вам можуть люб'язно допомогти відтворити хроніку новорічної ночі. І останнє. Якщо, не дай Боже, Новий рік вам не вдасться так зустріти, як ви собі планували, як ви собі хотіли. Ну, не получилося і все. Нічого страшного. Ми унікальна нація, яка має запасний, добельтовий, новий, старий рік. І ми можемо все поправити. То я вам бажаю, якщо хтось не так зустрів, як хотів, щоб старий Новий рік поправилося так, як душа бажає. З Новим роком вас! З Різдвом Христовим! Перед тим, як сюди запросити наступного виконавця, що я з люб'язністю зроблю, я хочу сказати таку віншуванку, яка вже в Карпатах стала традиційною і всім відомою. Сохрани вас, Господи, від болю зубного, від черевика тісного, від язика тої жінки, від слабої печінки, від зупи скислої, від шиї відвислої, від кави квасної, від голови не такої, від грипозної курки, від сирої штукатурки, від мух, від комарів, від всіляких махлярів,
від нечесних напарників, від злодіїв, від хабарників, від щурів, від молі і від діравої парасолі, від страховочної франшизи, від політичної кризи, від партійного членства, від депутатського дуренства, від привидів, від бісів, від нинішніх кровосісів, від гостей, що довго сидять, від тих, що вночі храплять, від тих, що їдять і чмакають, і від тих, що задовго балакають, таких як я. Як кажуть старі гуцули, краще молоде і зелене, ніж старе й голубе. Отже, святкуємо далі. У горах Паміру є маленька державка, менша від нашої області, яка називається Непал. І незважаючи на свою крихітність, та держава має конституцію, так як належиться. І в конституції записано, хто може бути громадянином Непалу. Пише так: громадянин Непалу – це той, хто живе на території Непалу. Громадянин Непалу – це той, хто народжений на території Непалу. І громадянин Непалу – той, хто зачатий непальцем і непалкою. Не знаю, що в нашій конституції відносно громадянства записано на свій встид, але відчуваю, що ми також не від пальця, так чи ні, громадо, дорога родина. І мені здається, що ми повинні наші традиції, ось такі гарні колядки, ось такі свята, берегти і передавати своїм нащадкам. Бо доки ми святкуємо, доки колядуємо, співаємо, то ми українська нація. А переходячи до свят, я хочу поговорити з вами про щось буденне. Про те, що у нас ідуть великі зміни, які ми деколи й не замічаємо. Ось подивіться, я сьогодні з Франківська, у надвірну за 20 хвилин на машині приїхав. Де таке можна було зробити кілька років назад, то були такі ями капець. Ясне діло, що до моєї Кам'яної ще такої дороги немає рівної. Там ще такі ями, що в мене вже всі пломби зубів повилітали. Я кажу дорожникам: хлопці, ну робіть щось з того дорогу. Я вже навіть нові пломби не кладу, все вилітає на ямах. А вони кажуть: ти собі купи крем Кореа, намасти зуби, нічого не буде випадати. Ну то я поки що мащу, але маю надію, що зміни будуть, що все буде класно. Є люди, правда, які тих змін не замічають. Все їм не так, все їх не задовольняє. На все жаліються, нарікають, матюкаються. От Рабінович каже своїй Сарі: Сарочка, я додзвонився адміністрацію президента. І що? Я їх прямо спитав: куди ми всі разом з цілою державою йдемо? Куди? І що відповіли? Поки що сказали, куди йти мені конкретно. Ну, але все одно чоловік знає. Не всі такі, як Рабінович. Деякі люди тішаться тим змінам, які ми маємо у державі. Ось дивіться, вчителям зарплату кажуть, що так тепер підняли, що найбільші злодії з прокуратури і з Нафтогазу перебігають на вчительство працювати. Тішимося за вчителів, значить наші діти будуть наймудріші. Тим більше діти тепер 16 років, по-моєму, до школи будуть ходити. Чи 18. Ну, одним словом, концепція така, що доки у дітей не появляться свої діти, то до того часу і будуть ходити до школи. І нормально, файно, будуть зато діти мудрі. Правда, наші діти не такі ж легкі до виховання. Вчителі знають, якщо хто тут є. От дивіться, йде хлопчик по коридорі, проти нього молода, симпатична,
принципова вчителька йде, він навіть на нього не дивиться. Ну хоч би там добрий день, чи слава Ісусу, чи будьте здорові, чи взагалі щось. Абсолютно нічого. І її це заїдає. А ну кай, дитина, назад. Ти чому не вітаєшся? А він каже, я не вмію. Як не вмієш? Ти що не чув, як твоя мама вітається з людьми? Ні, не чув. Моя мама у Італії. Ну, може, ти чув, як тато вітається? Ні, мій тато в Португалії. Холєра, дитино, ти з ким живеш? З дідом. Ну, ти чув, як дідо з людьми вітається? Чув. От, каже, відійди на 5 кроків. Прийдеш до мене і привітайся так, як дідо. Зрозумів? Зрозумів. Малий відходить, йде до вчительки, перед нею кашки до землі тріси, каже, ніхера собі, кого я виджу. Але ми впевнені, що за 14 чи 16 років школи його так і навчуть вітатися з людьми. Ну, з дітиськи всякі можеш, знаєте, чекати. От маленький внук питає діда, діду, а ти з бабою як познайомився? Як? Через інтернет. Та каже, ще тоді інтернету не було. Діду каже, стоп, а ти за яку бабу питаєш? Ну, такі дітишка тепер, такий, знаєте, тупик нас можуть завести. Коли діти підростають, нам здається, що вже з ними буде легше. Не легше. От діти приходять з канікулів до школи. 1 чи 2 вересня, всі ще розслаблені, думки на посовиську, коло худоби, коло м'яча. А вчителька зразу їм каже, пишіть твір на тему, як я провів літо. Діти щось думають, пишуть, і Васик сидить на задній парті. Так напружує мозок, що ж упрів, нічого не може придумати. Діти щось пишуть, але він не може, ні одної мудрої думки в голову не лізе. 2 уроки думав, ну так старався, нічого не виходить, щоб не здавати порожній зошит. Із поваги до вчительки він написав «пас корову, крапка, і здав зошит». Ясне діло, що вчителька, як то прочитала, зразу отетеріла. А ну, лобори, ходи сюди. Це що, каже, твір пас корову? А він каже, пані вчительки, то я ціле літо пас корову. Ну і що? Он, каже, Тарасик також пас корову ціле літо. Написав на 2 картки. Оксаночка пасла також корову, написала на 3 картки. А ти? Давайте зошити. Іде на задну парту, бере ручку і продовжує. Після того, де було написано, що пас корову, іде далі. Пас корову, пас корову, пас корову, пас корову, пас корову, пас корову. 1 картка. 2 картку. Пас корову, пас корову, пас корову. Так, ну, і вчителька не репіла. Ще на 3-й картці пописав, що пас корову, пас корову, пас корову. Спокій душі. Здав зошит. Дармове у тої вчительки появився не скоро, як вона то прочитала. Каже йому, дитино, доки ти мою кров будеш пити. Невже ти не розумієш, що таке є твір? А він стискає плечима. Ну я, каже, не розумію. Ну дивись, Оксаночка написала про свої мрії. Тарасик написав про свої побажання, про свої плани. В тебе що, нема ні мрій, ні планів? Є. Давайте зошит. Знов сідає на задну парту, збирається з думками, ручку в руки, і після 3 карток, де було написано, що він пас корову, пас корову, пас корову, в кінці дописує. Бездохли всі корови на літо, кома, а вчителі на осінь, крапка. Шановні вчителі, то жарт. Би ви нам були здорові і будемо мати надію на добре майбутнє. Ну, але не обмежуємося лише реформами у освіті. У нас найпотужніші реформи йдуть у медицині. З 1 квітня у наших лікарнях буде так файно, що ми самі захочемо заслабнути. Але не дай Боже.
Ну так нам по крайній мірі обіцяють. А люди, знаєте, вони привикли за лікарів всякі такі анекдотики розказувати нефайні. От, наприклад, що до одного лікаря притягають чоловіка з забитим цвяхом у голову. Той його глянув, йолки-палки, каже, це треба робити термінову операцію, готуйте 500 баксів. А той, що з цвяхом, ледве бідний, язиком вбертає, каже, доктор, я лише маю 200. Той каже, нічого, за ці гроші ми вам загнемо. Роблять, що можуть. А зубним лікарям то взагалі тепер пропасть. Тепер скільки наплодилося зубних лікарів, що більше, як у людей зубів. Конкуренція дика. Люди навіть не знають, як вже заробити кінець кінців. А які тупік їх не раз складуть. До одного зубного лікаря прибігає молодиці. І ще з порога починає просити, доктор, маю для вас, до вас величезне прохання, але ви мені не відкажіть, що ви хочете. Я плачу будь-які гроші, лише аби ви мені не відказали. Ну кажіть, що ви хочете. Хочу, аби ви мені вставили зуби до матки. Доктор був досвідчений. Але тут він відчув, що він у тупику. Поки він знайшовся, що відповісти, вона продовжує. Ви розумієте, у нас на матки в селі праздник. І я в церковному хорі з перену співаю, треба зубів. Доктор, ваш тоді стало легше. Ну, одним словом, медицина наша буде реформована, можете нічого не боятися, чи з зубами, чи з руками, чи з головою, поможуть зразу. Правда, вони тепер будуть працювати від виробітку. Лікар тепер буде одержувати зарплату, так як той, що на заводі штампує відра, так лікар зарплату, і він буде живо перепускати. Одні двері слабий прибіг, через 5 хвилин здоровий вискочив. І я тут маю навіть таку стенограму свого роду, як лікарі уже в реформованих областях приймають. Аби ви були готові, не дай Боже, би сте слабували, але будете знати, як виглядає прийом. Доктор, я постійно чогось боюсь без видимої причини. Сестра, несіть послаблююче. 3 пігулки випиваєте, причина буде. Наступний. Доктор, я пісію у 2 струї. Вставте собі бабуську, гудзик буде 4. Наступний. Доктор, у мене кашель. Цілі дні безперервно кашлюю. Сестра, 3 пігулки послаблюючого. А це як? А отак ні разу не кашельнете. Гарантуємо. Наступний. Ізя на прийомі. Доктор, після ваших діагнозів я ще смогу бути папою. Зможете. Але тільки римським. Доктор, у мене пронос. Цілі дні і ночі бігаю безперервно в туалет. Сестра, 4 пігулки послаблюючого. А це як? А отак бігати не будете. Будете там жити. Наступний. Доктор, я працюю як кінь. Їм як свиня. Стомлююсь як собака. Що мені робити? Не знаю. Звертайтесь до ветеринара. Наступний. Доктор, я буду жити. Будете. Але я би вам не радив. Наступний. Доктор, у мене запор. У мене також не 600-й мерседес. Я нікому не жаліюся. І останнє. Доктор, у мене пожовкли зуби. В такому разі купіть собі коричневу краватку. Вам буде дуже пасувати.
Звичайно, що я вам розказав про реформи в освіті, в медицині. Я ще вам не розказав, які реформи у нашій банківській системі. Наші банки, ви замічаєте, ті всі шкідливі шахрайські банки зникають, їх ліквідовують, всі решту банки будуть об'єднувати. Десь в кінці літа у нас буде один потужний банк, такий об'єднаний на цілу державу, буде називатись «Об'єбанк України». І останнє. Наша Верховна Рада дуже мудро, особливо та, яку розігнали, прийняли закон про українську мову і, зокрема, заборонили матюкатися, бо ви це знали. І, ну, я знаю, що декотрі шофери кажуть, що недобре, матюки заборонили, дороги не зробили, як тепер їхати? І для того, щоб ми могли виразити свої емоції, коли нам щось таке, наприклад, цегла впала на ногу, щось треба сказати, або хтось вам в бампер заїхав, якось треба виразити свої емоції. І ось наші філологи придумали альтернативні вирази. Ось, наприклад, щось вам таке тяжке зробили, ви йому можете сказати, Шуфрич би тебе трафив. І якщо йому мало, можете додати, Ляшко би тебе впік. Найчоловік знає. Ну, ще можна людині, наприклад, якесь побажання висловити. Наприклад, Куприйду би тобі вискочив на якомусь місці. Ну, там місця можна всякі. Або Юлька би тебе сколола. Це дуже страшне, як ви людині скажете. Ну, і якщо хочете дістати людину так до найбільших глибин, то є такий вираз, який десь прирівнюється до закляття Тутанхамона. А пензеник би тобі всох. Це найстрашніше. Я сподіваюся, що у нас сьогодні такий святковий настрій, що на цій святковій хвилі нам не треба буде користуватись ні старими виразами, ні новими. А я вам це все розказав у надії, що ви зараз не будете матюкатись ні по-старому, ні по-новому. Бо я ризикну заспівати. Ну, ви ще не плещіть, ви ще не знаєте, що зараз буде. Правда? Ну, написав таку пісню, яку ніхто не хоче співати. Можу сам. Маестро, ти мені поможеш? Мені на поталу моє серце пробив купідон, організмом штормити почало і вітрами розвіяло сон. Я купив тобі білі троянди, найсолодші цукерки рошен, і в новій маринарці з Канади цілий вечір стояв під дощем. Може я надаремно всі дороги до тебе веду. Пороблено мені, пороблено, я, мабуть, на відмову піду. Пороблено мені, пороблено, я, мабуть, на відмову піду. Дзвонив тобі вчора й сьогодні, я згорав у потоках жадань, і зникали дзвінки телефонні у бездонні студенних мовчань. Неудачі проколи обломи, особисте життя нарожен. Може я тобі не до подоби, чи не любиш цукерки рошен? Може я надаремно всі дороги до тебе веду. Пороблено мені, пороблено, я, мабуть, на відмову піду. Пороблено мені, пороблено,
я, мабуть, на відмову піду. Люди в космос будують ракети, їх безмежжя галактик зове. А моя недосяжна планета десь рукою подати живе. Завия, що чекаєш на Марсі, я сідлав би космічний човен. Чав до тебе по зоряній трасі, прихопивши цукерки рошен. Може я надаремно всі дороги до тебе веду. Пороблено мені, пороблено, я, мабуть, на відмову піду. Пороблено мені, пороблено, я, мабуть, на відмову піду. Дякую, що витримали! Ваші враження від сьогоднішньої зустрічі з Надвірною? Ну, Надвірна – це моє місто. Тут я зобов'язаний, щоб все вдалося. Тим більше, якщо би щось не вдалося, то тут кругом моя родина, моя Надвірна, і все вдасться обов'язково. Ви мені поможете. Дякую. Дякую за натхнення, за трансляцію. Я сподіваюся, що мене покажуть і нічого мені не відріжуть. Дякую. Христос народився, святкуємо щасливі. Славімо Христа. Душі мої хвіти, без тебе серце не може зігріти.